строку слідчості обшуку на штемп Скаришкове, скрім проблеми по сутності особи, яка подала скару Шевельова, адвоката Тимощука, прокурора Другачука, Руслана Шкрігом засідання скару Шевельова Ольги Костянтинівни на відсіяння слідчого Северського ОПК Росне Житомирської області Богдана ОС про перенесення паспорту встановив. Слання повного тексту річ складено та буде оголошено 12:30 3.06.2019 року. Керуюсь статтями 306-307 КПК України суду ухвалив скаргу задовольнити частково, зобов'язати слідчого Северського ОПК Коростенського ОПГ МПУ Житомирської області Богдана передати Шевельовій Ользі Костянтинівні паспорт нововведення РФ на її ім'я номера 45-148-23-586 на відповідальне зберігання, долучивши до кримінального провадження завірену копію. Ухвала оскарження не підлягає. Зрозуміло. Ну, повний текст буде розписано, якби. Ну, можете приїхати, може по пошті направити. Дивіться. По пошті. Ну, добре, тоді направимо, так. Да. Все, суда засідання можете закінчити. Спасибо. Будь ласка. Тобто нам зараз до слідчого. Зараз ми дамо вам копію, так. Да? Ну, короткого її ухвали. Ні, на, з паспортом, на, наші подальші дії. Ні, ну вам в будь-якому випадку треба копію ухвали, щоб да. Ти з нею досліджував. Да. Але да. Паспорт у вас зараз. Паспорт, так. Да. Ну, ми передамо можемо... справу іншим. Ми передамо, так. Да. А як би? Ну, ми, ні, ну, в принципі, сьогодні ми, а, мені ж треба повний текст розписати. Правильно, так. Да. Да. Тому що коли в наступний раз, ми при... щоб да, нам да. Приїхати. Ну, буде ось в понеділок, воно буде точно готове. Тобто можете в понеділок після обіду приїхати. Ну, щоб, скажімо так, була певна фора, це середа, четвер буде 100%. Так, так, так. Ні, так нам же до слідчого. Так, так, до слідчого. Ми передамо. Просто, щоб у нього був кіпс. Так, так. Але встановити короткого він не дасть. Ні, він може, віддати, просто що паспорт у нас. Якби він був, ми могли б його передати, в принципі, сьогодні, можна передзвонити. Зараз ми попробуємо передзвонити. Взагалі, велика вдяка вам була. Будь ласка. Ой, спасибо.